Карлсон, що живе на даху, частина 3. Карлсон грається в намета. Для малого то була важка мить. Мамі не сподобалось, що її тюфтяльками прикрашають вежу з кубиків. і вона, звичайно, не мала сумніву, що то все зробив малий. Карлсон, що живе на даху, почав був малий, але тато суворо перебив його. Годі, малий, ми більше не хочемо слухати твої вигадки про Карлсона. Босей Бетан глузливо засміялися. Ну й Карлсон, мовим Босей. йому конче забаглося щезнути саме тоді, як ми прийшли знайомитися з ним. Малий сумно з'їв тюхтєльку і заходився збирати розкидані кубики. Тепер про Карлсона. Не варто було більше й мови заводити. Але без нього в домі здавалось так порожньо, так сумно. А тепер ходімо пити каву і забудемо про Карлсона, сказав тато і ласкаво поплескав малого по щуці. Каву завжди пили перед каміном у вітальні. Так було й цього вечора. Хоч на дворі стояла тепла ясна погода. А липи на вулиці вже вбралися в зелені листочки. Малий не любив кави, зате любив сидіти з мамою, татом, з бетаном бо все перед каміном, в якому палав вогонь. Мамо, зажмуртеся на хвильку, сказав малий, коли мама поставила на столику біля каміна тацю з кавою. Навіщо мені зажмурюватись? Та ви ж казали, що не можете бачити, який їм цукор, а я сам хочу взяти собі грудочку, пояснив малий. Він був дуже засмучений і шукав чим би втішитися. Чого, Карлсон, полетів? Хіба так гарно робити? Зникнути і залишитись після себе тільки маленьку тюхтільку. Малий усівся на своє улюблене місце біля каміна, як найближче до вогню. Ці хвилини, коли вся родина пила біля обіду каву, були чи не найкращі за весь день. Тоді можна було спокійно поговорити з татом і мамою. Вони терпляче вислухували малого, на що не завжди знаходили час. Приємно було б також послухати, як босе та бетан голосували одне з одного, заводили розмову про зубрячку. Зубрячка, то, мабуть, зовсім інший. Кращий спосіб учитися, ніж той, що буває в початковій школі, куди ходив малий. Він теж залюбки поговорив би і про свої шкільні справи, але крім мами й тата, ніхто більше ними не цікавився. Босей, Бетан тільки сміялися з того, що він розповідав, а малий намагався не давати їм нагоди посміятися з себе. Проте, коли вже Босей, Ботан зачіпали його, він не залишався в боргу. А дратувати малий бума мастак. Це він мусив уміти, мавши такого брата, як Босе, і таку сестру, як Бетан. Ну, малий, спитала мама, ти вже вивчив уроки? Такі розмови малому аж ніяк не подобались. Та коли вже мама нічого не сказала, що він взяв грудку цукру, то треба було витерпіти її, витерпіти її запитання. А як же вивчив похмуро, відповів. він. Малий весь цей час думав про Карлсона. Як можна вимагати, щоб він не забував про уроки, коли він не знав, чи Карлсон ще повернеться, чи ні? Що ж вам задали? спитав тато. Малий розсердився. Коли вони перестануть? Не на те ж він так зручно вмостився біля каміна і втішається теплом, щоб йому весь час нагадували про уроки. Нам задали абетку, квапливо відповів він. «Довжелезну абетку я її знаю. Спочатку йде А, а потім усі інші літери. Малий узяв іще одну грудку цукру і знову почав думати про Карлсона. Нехай вони розмовляють собі, про що їм хочеться, а він думатиме про Карлсона. Чи доведеться ще колись його побачити? Однак Бетан вивела його з задуми Слухай, малий, хочеш заробити 25 ере?» ере? Ере це дрібна монета в Швеції. Хлопець не зразу збагнув, що вона сказала. Звичайно, чому б не заробити 25 ере. Але все залежить від того, що за це хоче від нього бетан. 25 ере? Надто мало, твердо відповів він. Тепер усе-таки дороге. Як ти гадаєш, скільки, наприклад, коштує 50 ерова скляночка морозова? Думаю, що 50 ере, хитро відповіла Бетан. Отож бо. Тепер ти бачиш, що 25 реза мало. Але ж ти навіть не знаєш, що я від тебе хочу, сказала Бетан. Тобі нічого не доведеться робити, тобі треба тільки чогось не робити. Чого ж це мені не робити? Це показуватимуть цілий вечір у вітальні. Має прийти Пеле, розумієш, пояснив би нова симпатія Бетан. Малий кивнув головою. Нічого собі вони вигадали. Мама з татом підуть у кіно, бо все помчить на футбольний матч, аби тан сидітиме вітальні і воркуватиме спелле. Тільки ти, малий, зачинися в своїй кімнаті і за якісь там жалюгідні 25 ере. Ох, і важко ж мати таку родину. А які в нього вуха? спитав малий. Такі самі клопаті, як у того, що був раніше. Це сказано навмисне, щоб подрочити бетан. Чуєте, мамо, мовила бетан, тепер ви самі розумієте, чому я хочу, щоб малий не показувався. Він своїми глузами проганяє кожного, хто приходить до мене. Він більше так не зробить, невпевнено заперечила мама. Вона не любила, коли її діти лаялися. Ні, зробить, наполягала бетан. Пам'ятаєте, як він повівся з класом? Втупився в нього, а тоді каже: ні, бетан, такі вуха тобі не пасують. Зрозуміло, чому клас більше ні разу не приходив. Спокійно, тільки спокійно, сказав малий точнісінько, так як Калсон, я сидітиму в себе в кімнаті і то без ніякої платні. Я не беру грошей за те, що хтось не хоче мене бачити. Чудово втішилися бетан, тільки... Заприсягнися, заприсягнися, що я не побачу тебе тут цілий вечір. Присягаюся, сказав малий, і знай, що мені всі твої пелени такі потрібні, як ти думаєш. Я й сам заплатив би 25 рес, щоб їх не бачити. За якийсь час малий. І справді сидів уже в своїй кімнаті і без ніякої платні. Мама з татом пішли в кіно, бо се побіг на стадіон, а з вітальні, коли малий відчиняв двері, чути було притишану розмову. Там бетан воркували зі своїм пеле. Малий кілька разів відчиняв двері, хотів почути, про що вони гонять, проте нічого не виходило. Тоді він став біля вікна і почав дивитися, як смеркає. Він визирнув униз на вулицю, чи немає там часом й гуніли. Але там лише кілька великих хлопців завели бійку. Малому було цікаво стежити за бійкою, та на жаль, хлопці швидко скінчили, і знов стало дуже нудно. І враз він почув найприємніший у світі звук гудіння моторчика. а ще за мить у вікні з'явився Карлсон. Ей гоп, малий, невинно звався він. Ей гоп, Карлсон, відповів малий. Звідки ти взявся? Як то звідки? Що ти маєш на гадці? спитав Карлсон. Ну, ти жник, мовив малий. І саме тоді, як я мав познайомитись з, тво... з моїми татою і мамою. Чого ти втік? Карлсон розсердився. Він узявся в боки і вигукнув ні, ви чули таке? Хіба я не мав права поглянути, що робиться в мене вдома? Господар не повинен забувати про свою хату. А як же інакше? Хіба я винен, що твої мама і тато прийшли знайомитися зі мною саме тоді, коли мені треба було йти додому? Карлсон оглянувся по кімнаті. До речі, про хату, сказав він. А де моя вежа? Хто знищив мою чудову вежу і де моя тюфтелька? Малий збентежився. Я не сподівався, що ти повернешся, бо яско сказав він. Все зрозуміло мов Карлсон. Найкращий у світі будівельник споруджує вежу і що ж виходить? Може, хтось ставить біля неї горожу? Може, хтось слідкує, щоб вона стояла вічно? Зовсім ні. Навпаки ламає, нищить її та ще й з'їдає чужу ттельку. Карлсон відійшов, сів на ослінчик і насупився. О, це дурниці, не варто й згадувати, сказав малий і махнув рукою точнісінько, так, як махав Карлсон. Не треба через це хвилюватися. Добре тобі казати, сердито серди, мовив Карлсон. Так можна знищити все і потім заявити, що це дурниці і не варто через них хвилюватися. А як мені, будівельнику, що спорудив вежу? Оцими нещасними маленькими ручками. Він тицьнув свої пухкенькі ручки, просто підніс малому. Потім знову сів на ослінчик і ще дужче насупився. Я не граюся, пробурчав він. Я не граюся, коли наді мною так збиткуються. Малий зовсім занепав духом. Він стояв і не знав, що йому робити. Хвилинку панувала мовчанка. Нарешті Карлсон сказав, якщо я дістану якийсь невеличкий подарунок, то може знову повеселішую. Це ще не напевне, але може я повеселішую, коли матиму якийсь подарунок. Малий кинувся до столу і квапливо почав порпатися в шухляді, де він тримав найдорожчі свої скарби, поштові марки, морські камінці, кольорові олівці та олов'яні солдатики. Там же Лежала і його найбільша гордість маленький кишеньковий ліхтарик. Може, тобі подарувати оце, сказав малий і простяг ліхтарика, щоб Карлсон побачив його. Карлсон миттю схопив ліхтарика. Якраз щось таке мені й треба, щоб я знов повеселішав, мовив він. Це, звичайно, не така гарна річ, як моя вежа, але принаймні я спробую трохи повеселішати. То хай він буде твій, сказав малий. А він світить? недовірливо спитав Карлсон і натиснув на кнопку. Ліхтарик загорівся, і очі в Карлсона теж засяяли. Ні, ти тільки уяви собі, коли темними осінніми вечорами я йтиму по даху до своєї хатки, то зможу присвічувати ліхтариком. Не буду більше блукати на навпомацки між димарями, сказав він і погладив ліхтарика рукою. Малий дуже зрадів, коли почув Карлсонові слова. Він хотів тільки одного прогулятися колись із Карлсоном по даху і побачити, як він світитиме ліхтариком у темряві. Гей, гоп, малий, тепер я знову веселий, мовив Карлсон. Клич сюди своїх маму й тата будемо знайомитись. Вони пішли в кіно, сказав малий. Пішли в кіно. Тоді, як мали нагоду зустрітися зі мною, здивався Карлсон, пішли вдома лише бетан і її нова симпатія. Вони вітальні, але мені туди не можна заходити. Що я чую? вигукнув Карлсон. Тобі не можна ходити куди ти хочеш? Ну, таке, годі стерпіти. Ходімо. Але ж я заприсягнувся, почав був малий. А я заприсягнувся, перебив його Карлсон. Що, коли побачу якусь несправедливість, то миттю кинуся на неї, мов яструб. Він підійшов до малого і поплескав його по плечу. А в чому, власне, ти заприсягнувся? Заприсягнувся, що мене не побачать у вітальні цілий вечір. Ну, то тебе й не побачать, сказав Карлсон, але тобі, мабуть, хочеться подивитись на нову симпатію і бетан? Щиро казати дуже хочеться, гаряче признався малий. Раніше вона мала товариша, в якого були страшенно клопаті вуха. Я б дуже хотів поглянути, які вуха в цього. Знаєш, я теж залюбки поглянув би, сказав Карлсон. Стривай, я щось вигадаю. Найкращий у світі вигадник це Карлсон, що живе на даху. Він оглянувся по кімнаті. О, знайшов, мовив він і кивнув, кивнув головою на ковдру це саме те, що нам треба. Я ж був певен, що вигадаю щось. Малий спитав, що ж ти вигадав? Ти заприсягнувся, що тебе цілий вечір не побачать у вітальні, так? Але якщо ти йтимеш під ковдрою, то тебе не буде видно. Це так, але, почав малий, ніяких але. рішуче перебив його Карлсон. Якщо ти йтимеш під ковдрою, то побачать ковдру, а не тебе. І якщо я йтиму під ковдрою, мене теж не буде видно. Сердешна бетан не побачить мене, який жаль, але так їй і треба, хай не буде дурна. Він стягнув з ліжка ковдру і накинув її собі на голову. Ану, до мене швидко, покликав він малого, лізь у мій намет. Малий шугнув під ковдру до Карлсона, і вони обидва радісно засміялись. Адже бетан не казала, що вона не хоче бачити в кімнаті намету. Бо ж кожному цікаво глянути на намет, та ще й коли в ньому світиться, і Карлсон увімкнув ліхтарика. Малий не був певний, що бетан дуже зрадіє наметові, одначе самому йому він сподобався. Стояти разом з Карлсоном під ковдрою, і світити ліхтариком було так таємниче і цікаво. Малий гадав, що вони могли б краще сидіти в його кімнаті, гратися в намет і дати бетан спокій. Та Карлсон був невблаганний. Я не стерплю несправедливості, заявив він, і хоч би що, зайду до вітальні. І ось намет почав рухатись до дверей. Малому залишилось тільки йти слідом за Карлсоном. З-під ковдри показалася маленька пухка ручка, натиснула. На клямку і дуже тихо та обережно відчинила двері. Намет опинився в передпокої, розділеному з вітальнями лише важкою завісою. Спокійно, тільки спокійно, пошепки сказав Карлсон. Намет тихенько посунувся по підлозі і зупинився перед завісою. Тепер голоси долинали трохи виразніше, та однаково не можна було вчути слів. Лампа у вітальні не горіла. Певне, бетан і пеле досить було світла, що доходило з кімнати, до кімнати з вулиці. Це ще краще, прошепотів Карлсон, світло ліхтарика здаватиметься яснішим, а поки що він вимкнув ліхтарика. Нехай ми з'явимось до вітальні, як радісна, бажана несподіванка, і Карлсон захихотів під ковдрою. Тихо, тихенько рухався намет по кімнаті. Бетан і Пеле сиділи на канапі під протилежною стінкою. Намет дуже обережно наближався до них. Я тебе люблю, Бетан, почув малий, хрипкий, хлоп'ячий голос. О, який цей Пеле дурний. Справді? спитала бетан, і знов запала тиша, неначе темна купа рухався намет підлогою, повільно і невхильно наближаючись до канапи. Ось уже до неї залишилось кілька кроків, проте Бетан і Пеле нічого не чули і не бачили. А ти любиш мене, Бетан? соромливо спитав Пеле. Відповіді він не дістав, бо саме тієї миті світло ліхтарика розітнуло морок кімнати і попало хлопцеві просто в обличчя. Він підскочив, бетан заверещала, і враз почувся регіт і тупіт ніг, що хутко віддалявся до передпокою. Засліплені яскравим світлом ліхтарика, бетан і пеле нічого не бачили, зате чули регіт, дикий регіт, веселий регіт, що долинав з того боку завіси. Це мій негідник братик, мовила бетан. Ось я йому зараз покажу. Малий аж заходився сміхом. Ну, звичайно, вона любить тебе, вигукнув він. Чому ж ні? Бетан любить усіх своїх знайомих, а як же? Потім щось грохнуло, і знов почувся регіт. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів Карлсон, коли щодуху, тікаючи до дверей, вони спіткнулися і попадали. Малий і намагався бути спокійним, хоч Регіт аж душив його, хоч Карлсон упав просто на нього, і він не міг розрізнити, де його ноги, а де Карлсонові, і хоч він знав, що Бетан ось-ось може наздогнати їх. Дуже налякані, вони чим дуж полізли рачки, і саме вчасно вскочили до кімнати малого, тому що Бетан уже мало не хапала їх. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів Карлсон під ковдрою. Він дріботів по підлозі своїми ніжками, наче паличками. Найкращий у світі бігунце Карлсон, що живе на даху, додав він, ледве зводячи дух. Малий теж умів добре бігати і тепер мусив налягати на ноги. Вони ледве встигли вскочити до кімнати. Карлсон мещій крутнув ключа. І тільки задоволений засміявся, як бетан почало грюкати в двері. Чекай, малий, я ще до тебе доберуся, сердито крикнула вона. У кожному разі я не показувався вітальні, твій малий, і знову залунав рейд. Якби бетан не була така сердита, то почула б, що реготало двоє.